ще зі шкільної парти чимало мовців запам'ятали такий вислів: казна хто зна будь-небудь, дефіс ставить – не забудь. Справді, здебільшого будь у нас є часткою, яка має писатися через дефіс. Але, заходячи інколи до магазинів, ми на дверях натрапляємо на такий вислів: закривайте, будь ласка, двері. І будь ласка так само написано через дефіс. Звичайно, таке написання не є нормативним, бо у словах будь-куди, будь-який, будь-чий та в інших справді маємо писати через дефіс, бо тут будь – це частка. Натомість будь ласка – це слово ввічливості, де будь не є часткою, а є формою наказового способу дієслова «ти що роби? Будь». Тобто, що таке будь ласка? Будь ласкавий. Тому в такому контексті ми маємо обов'язково писати окремо. І крім того, на дверях наших магазинів ми маємо читати не «закривайте, будь ласка, двері», а «зачиняйте, будь ласка, двері».